Привіт, друзі! У цьому відео ми розберемось, як скачати та встановити World of Warships на свій комп'ютер або ноутбук. Ця коротка відеоінструкція допоможе вам зробити це швидко та легко. Відео складається з декількох частин. Створення та підтвердження ігрового аккаунта, інсталяція лаунчера Wargaming Game Center, скачування та інсталяція World of Warships за допомогою лаунчера, вхід в аккаунт та запуск гри. Якщо в кінці перегляду у вас лишаться питання, сміливо задавайте їх у коментарях. Я залюбки дам відповідь. Тож починаємо. Під відео ви знайдете посилання на офіційну гру або просто пошукайте в інтернеті. Відкрийте посилання та натисніть «Грати» безкоштовно на ПК. Створіть ігровий аккаунт за допомогою своїх даних з інших сервісів або за допомогою імейлу «Як це буду робити я». Введіть свою електронну адресу, свій ігровий нікнейм. Придумайте складний пароль. Продублюйте пароль. Погодьтесь з ліцензійною угодою. І натисніть «Грати безкоштовно». Для завершення реєстрації перейдіть до своєї електронної скриньки. Відкрийте лист від Wargaming та натисніть на кнопку. Далі клікаємо «Скачати гру». Збережіть інсталяційний файл лаунчеру гри на робочому столі, щоб потім можна було його легко видалити. Відкрийте інсталяційний файл. Лаунчер буде автоматично завантажено в папку «Program Data» на системному диску. Після інсталяції лаунчер запуститься. Виберіть папку, куди скачати та інсталювати гру World of Warships. Зверніть увагу, що для інсталяції потрібно близько 100 ГБ вільного місця. У налаштуваннях, якщо потрібно, можна змінити мову і відімкнути автооновлення. Натискаємо «Прийняти та встановити». Далі потрібно увійти до свого аккаунту за допомогою імейлу та паролю. Не забудьте поставити галочку навпроти «Запам'ятати мене». World of Warships вже почав завантажуватись. Час очікування залежить від вашого підключення до інтернет. У мене це зайняло близько 40 хвилин. Поки чекаєте, можете лайкнути це відео та підписатись на канал. Звісно, якщо відео було корисним, це буде краща подяка для мене. Як тільки гру буде інстальовано, кнопка «Грати» стане активною, і ви можете запустити World of Warships. На цьому все. Не забувайте донатити на ЗСУ. Успіхів і хай щастить!